27 вересня – Христово Здвиження. Це одне з найбільших християнських свят в новому церковному році. Воно є наступним після Різдва Богородиці. Однією з його особливостей є строгий піст у пам'ять про страждання і смерть Господа на хресті. В народі свято називають Здвиженням. Наші пращури вважали, що на Здвиження земля двинеться ближче до зими. Птахи мають відлетіти у вирій, а все лісове гаддя ховається в листя і залізає в землю, щоб перебути зиму. Цей день був останнім для заготівлі горіхів та яблук. Богомільні люди не виконували важких робіт, пов'язаних насамперед з деревом. Не рубали і не кололи дров, не стругали і не пиляли дошок.